Хмельницькій загальноосвітній школі номер 1 відбувся пленум Голопристанської районної дитячої громадської організації «Веселкова республіка», якій виповнилося вже 11 років. Розпочався пленум з доповіді голови координаційної ради організації Світлани Коваленко про учнівське самоврядування у навчальних закладах Голопристанщини. Опісля звітної частини 150 делегатів пленуму віддали свої голоси за новий склад координаційної ради, яка переобирається раз на 2 роки. Роботу ми свою почали і ще саме коли відбулося перше засідання в Херсонській області. Нас запросив Валерій Васильович на перший зліт Херсонської організації. Нам сподобалася ця робота і ми приїхали до себе в район і започаткували саме в 2001 році свою дитячу організацію. Я думаю, що вернемося ми к тому времени, що в кожній школі, в кожній організації буде дитяча організація. На сьогодні треба ще сказати, що опыт чем ценен Голопристанского района? У них абсолютно разные детские объединения, разные абсолютно. Они нашли возможность всех объединить, то есть как бы под таким большим-большим зонтиком собрали все детские организации, то ли это экологические, то ли это, скажем, детские, то ли малыши. То есть вот этот опыт сегодня заслуживает внимания. У навчальних закладах Голопристанщини свою діяльність розгорнули дитячі об'єднання «Барвінкова країна», яка налічує 1649 дітей, «Веселкова республіка» чисельністю 1684 дитини та «Президент». Донецька республіка, до складу якої входять 1858 дітей. Лідерів цих шкільних дитячих об'єднань нагородили почесними грамотами. Дуже полюбила нашу Веселкову республіку. Тут знайшла дуже багато друзів, дуже багато, особливо от в 11 класі. Приходять нові люди і ми всі друзі. Помимо того, що є нові друзі, спілкування, обмін інформацією, але перш за все це якийсь власний ріст, от навіть такій невеликій організації, як Веселкова республіка. Ми співпрацюємо і з усіма позашкільними організаціями, а на базі школи досить часто проходять всілякі конкурси, заходи районні. Почесною була і церемонія вступу п'ятикласників до лав республіканців. Всі вони тепер гордо носитимуть не тільки звання республіканців, а й веселкові краватки. Мене прийняли в Веселкову республіку. Я дуже рада. Під час роботи пленуму пройшов і конкурс на професійну майстерність педагога-організатора, у якому взяли участь педагоги-організатори Геройської, Нововолодимирівської, Гладківської та Новозбурівської загальноосвітніх шкіл. Всі вони взяли участь лише в одному конкурсі «Я крокую до майстерності», у якому за допомогою своїх вихованців показали своє педагогічне вміння. Кращою за результатами конкурсу стала педагог-організатор Геройської загальноосвітньої школи Марина Бурдига.